Не знімайте роботу протиповітряної оборони. З таким проханням Одеська обласна військова адміністрація звернулася до одеситів. Ефективна робота ППО – це коли ворог про неї не знає. Тому публікувати, коментувати та розповсюджувати відео таких спалахів вкрай небезпечно. Усі відео вильотів та попадання ракет демаскують системи протиповітряної оборони. А це знижує захист нашого міста і області. А отже, веде до вашої смерті та загибелі ваших близьких і друзів. Взагалі, уникайте розголошення інформації, що може призвести до обізнаності противника про дії сил оборони, про те, де і в якій кількості зосереджені захисні споруди.